Україні потрібно більше вугілля. Про це нагадав міністр енергетики і вугільної промисловості під час візиту на Луганщину. Едуард Ставицький спустився з робітниками у шахту і проінспектував перший у Європі центр керування безпекою виробництва, який контролює усі копальні України. Наразі міністерство домовляється про зниження залізничних тарифів для вугільної промисловості, тож вуглярі зможуть збільшити експорт за кордон. Проте передусім потрібно забезпечити ним Україну. Есть поручение президента Украины Виктора Федоровича Януковича по замене природного газа на добываемый в Украине уголь. И вот в этой связи у нас уже в этом году запустится проект по Северодонецькой ТЭЦ по замене газомазутных блоков на сгорание водоугольного топлива.